привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо смузі-боули. Смузі ідеально підходять для сніданків, перекусів, корисних десертів і є чудовим варіантом для прихильників здорового способу життя. У відео покажемо 4 смузі в тарілці. Тож полетіли! Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею.
Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепти вам сподобались. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео.